Стажування воно було про результат. Це не було про якусь там теоретичну частину, якісь папірці, якісь фейкові завдання, а це було справжній функціонал, який ти там через деякий час можеш зразу бачити в додатку чи на порталі і зразу побачити його цінність. Це стажування допомогло кожній з нас отримати досвід роботи в державному секторі. За інших умов це було би дуже важко, оскільки щоб попасти і взагалі долучитися до таких процесів, потрібно вже мати кваліфікацію. Практичні навички, які я здобула на стажуванні, вони також мені будуть корисними. Це, в принципі, досвід, який я здобула, і він ніколи не буде зайвим. Я зможу його використовувати в своїй подальшій роботі. Дуже класно, дуже мотивує того Мінцифри і от Дія. Це стажування дало таку дуже велику мотивацію, дуже великий поштовх у плані, знову таки, професійному і персональному до того, щоб там далі розвиватися в цьому плані. Я дуже вдячна за такий досвід, тому що окрім того, що це були якісь технічні навички, це дуже допомогло прокачати софт-скіли, дуже багато було знайомств. Я дізналась багато нового, я дізналася, як працюють взагалі в міністерстві, як взаємодіють реєстри, тому стерлись якісь такі стереотипи і завжди було цікаво, я хотіла ще завдань, ще і ще і ще. Дівчата ініціативні, завжди бралися за всі, в тому числі, якісь складні, незрозумілі задачі. І для мене, як для керівника цього стажування, було приємно бачити відгук. Я дуже вдячний стати частиною цієї програми. Дівчата проявили себе з вищої сторони і хочу порадити усім долучатись до державної цифровізації, до реінженірингу електронних послуг в нашій країні. Обмірковуючи програму стажування, ми ставили перед собою два завдання. По-перше, допомогти і заохотити дівчат вивчати STEM професії всупереч гендерним упередженням і стереотипам, а по-друге, показати можливості залучення фахівчинь із технічними спеціальностями до розробки та реінженірингу саме державних цифрових сервісів.